Привіт, друзі, зіркові новини. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Норлан Сабуров, який після повномасштабного вторгнення цинічно пожартував про місячні під час перформансу скривавленої українки, запланував концерт на Кіпрі в приміщенні американського університету. На це звернув увагу відомий український шоумен, блогер і гуморист Олексій Дурнів. Він закликав українців домогтися бойкотувати виступи латентного путініста, який так досі і не висловив свої думки щодо російської агресії та геноциду українського народу. Дурні вважає, що Сабурову не можна дозволити виступати на закордонних майданчиках, де він транслюватиме свої неоднозначні думки. Саме тому українець уже написав організаторам концерту, а також представникам американського університету та посольству Туреччини. Шановні, тут наш старий приятель, поціновувач скривавлених українок, їде виступати за кордон. Цього разу він запланував виступ на північному Кіпрі в приміщенні американського університету. Ідіть в коменти та нагадайте організаторам, хто такий Сабуров, і дуже важливо написати на сторінку університету про те, що має статись на його території. Звернувся до шанувальників дурнів. Нагадаємо, що в квітні минулого року Сабурово скандалився, невдалим жартом про перформанс на підтримку України. Під час виступу у США до зірки підбігла активістка з червоними плямами фарби на білій сукні, що символізують кров вбитих українок. На що почула коментар? Вибачте, це місячні. Фраза Сабурова викликала позитивну реакцію в залі, де переважно перебувала російська аудиторія. Українські зірки вже висловили свої емоції щодо недоречного жарту Казаха. Вже не вперше під час стендапу Сабурова за кордоном українці піднімають тему російської війни та намагаються розповісти громадянам рев штатах про звірства окупантів. Зокрема, перед виступом у Сан-Франциско була організована мирна акція з плакатами та фотографіями з Бучі. Сабуров також давав концерт у Лос-Анджелесі, на якому встряв у суперечку з глядачем через війну в Україні. Комік заявив, що він мовчить про війну, бо має свої страхи. Нурлан Сабуров, який вирушив до США на концерти, посварився з глядачем під час свого виступу в Лос-Анджелесі. Чоловік поцікавився в шоумена його позицією щодо російсько-української війни. на що той на підвищених тонах відповів: Нурлани, а чому ти мовчиш? Назад на запитання, шоумен різко емоційно відповів, зазначивши, що у нього є на те свої причини, і він нікому нічого не винен. Так, так і є, братик. У мене є сім'я. Ви повинні зрозуміти, що у мене теж є свої страхи. Ви кого з мене робите? Заспокойтеся, ніхто не зобов'язаний. Я ціную ваші емоції, але не варто знецінювати мене, сказав стендап комік. Після цього чоловік вийшов із зали зі словами: Колись ти був моїм кумиром, слуга страху. Ініціативу вивести на розмову про війну в Україні підтримав і інший глядач із зали, який вказав Сабурову, що в українських містах вмирають діти, і йому варто визначитися, на чиїй стороні він. По перше, я щиро співчуваю, я теж людина. Так, у мене маса мінусів, але я не дебіл. Коли бачу ці кадри, я не вважаю, що так має бути ти кого з мене робиш? Я співчуваю, у мене є сім'я, свої діти. Ти думаєш, я сплю? Ти думаєш, що я такий виродок? Ви кого з мене робите? Обурився Сабуров. Додамо, що ще на початку року казахстанський стендап комік оголосив про турне США, плануючи відвідати Сієтло, Чикаго, Майами, Нью-Йорк, Сан-Франциско та Лос-Анджелес.